Головний архітектор Білгороднестровського 18 грудня, коли весь православний світ вшановує пам'ять преподобного Сави, святкував свій день народження. Іменинник попросив декілька хвилин уваги та звернувся до депутатського корпусу із тим, що найбільше його турбувало. А саме, власним розумінням господарської діяльності мера Білгороднестровського Ігоря Нановського. Ігор Миколаївич, крім красивих слов і нужних речей, за которыми ничего не стоит, ничего не умеет делать. Он как хозяйственник – ноль, менеджер – ноль, человек необязательный, непорядочный, рехливый – ноль. То есть получается ноль в кубе. Олександр Царенко наголосив, що громада Білгороднестровського не повинна більше терпіти такого керівника міста, бо протягом 4 років своєї каденції він нічого корисного для міста не зробив. За його словами, свідченням цього є розбиті дороги, занедбані об'єкти комунальної власності тощо. Він звернувся до депутатського корпусу із проханням об'єднатися та розпочати роботу на благо громади. Забити всі між вами распри, об'єдніться, полюбіть этот город, значить, и особенно я обращаюсь к группе за созидание, коммунистам, взять и закрыть эту тему раз и навсегда. Не мучить человека, и чтобы человек не мучил наш город. Що стосується перспективи розвитку Білгороднестровського, то тут головний архітектор міста все пояснив мовою, зрозумілою і депутатам, і всьому народу. Одним анекдотом. Коровники корова своей подруги на Белгородестровской ферме и говорит: слышишь, давай перейдем в Величевск, в другой коровник, там тепло, там ухожено хорошо, там хорошо кормят, а мы здесь просыпаем, сидим. Она говорит: я согласна, но у меня есть одно условие. Ну, говорит, какое условие? Я говорит, хочу, чтобы Шарик с нами пошел. Ну, подошли к Шарику, а Шарик говорит: не могу девчата, у меня перспектива. Ну, а какая же перспектива у тебя? Да, говорит, я слышал, как наш мэр разговаривал и говорил, что если мы еще месяц так будем хозяйствовать, то будем у Шарика. Анекдот депутатський корпус прийняв на ура. Ба більше того, аплодували краще, ніж коли вітали іменинника зі святом. Питання наразі стоїть в іншому. У сказаному є левова частка істини. Чому ж тоді депутатський корпус протягом 4 років так активно утримували Ігоря Нановського та чиї інтереси лобіювали протягом цього часу, довівши соціально-економічний розвиток міста до ганебної позначки? Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ.